Святкових лінійок з нагоди початку нового навчального року на території Миколаївщини не проводитимуть. Гранти на відкриття власного бізнесу. Директор Центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів, хто може отримати гроші. В рамках проєкту «Культурний десант» військовослужбовці однієї з бригад організовують концерти для колег та цивільних. Святкових лінійок з нагоди 1 березня на території Миколаївщини не буде. Про це в ефірі «Радіо Свобода» 31 серпня розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Всі масові заходи відмінені, говорить Віталій Кім. В зоні небезпеки радіусом 100 кілометрів все, що пов'язане з початком навчального року, відбуватиметься онлайн. Щодо укриттів у навчальних закладах, 110 з понад 1000 необхідних готові і відповідають державним будівельним нормам. Ще приблизно 500 можуть слугувати тимчасовим укриттям під час повітряних тривог, повідомив Віталій Кім. Ось ми ходили в школу, отримували книжки. До перших уроків в школі готується шестирічний Михайлик. Мати хлопчика Інна розповідає, навчання відбуватиметься дистанційно. Ми готувалися, ходили все літо на підготовку до першого класу. Дома займатися він не хотів. Тому що з батьками це не те, а з вчителем все-таки трішки краще. Підготовка була в нас офлайн, тобто сидів вихователь, там декілька дітей, 5-6 дітей. А навчання в нас буде в школі онлайн. Інна з Михайликом – переселенці з Миколаївської області. Говорить, до першого класу віддала хлопчика в школу з рідного селища. Під час навчання буде поруч та допомагатиме сину, розповідає жінка. Він готується, йому, я думаю, буде цікаво сидіти перед комп'ютером, бачити своїх однокласників, бачити вчительку, яка буде їм розповідати теми, там все розповідати, навчати. Да. Він чи тим паче зі своїм братом іде в перший клас, я думаю, йому буде цікаво. Я буду сидіти рядом, поруч з ним займатися, тому що нам вчитель сказав, що це перший клас, для дитини це буде трішки, як сказати, незвично, нове, в новинку. І батьки, щоб сиділи поруч, щоб підтримували дитину, там допомагали, щось там підказали. Але не заважали. В одній з миколаївських гімназій цього року до першого класу йде 117 дітей, розповідає заступниця директора Наталія Ревенко. У нас 4 перших класи. Перший Г-клас – це безпосередньо сформований клас дистанційного навчання для дітей, які знаходяться на окупованих територіях, знаходяться за кордоном. До нас звертаються в основному з окупованих територій Херсонщини діти. І в минулому році у нас дуже багато було здобувачів освіти саме з цих територій. В дистанційному форматі навчання діти можуть відчувати стрес та зменшення мотивації навчатися, говорить дитяча психологиня Вікторія. Для першокласників насправді це буде надзвичайно важко. Надзвичайно важко з кількох причин. В першу чергу це адаптація в соціумі. Вони не матимуть навичок комунікації в майбутньому. Діти будуть дуже збентежені, для них це максимально незвично. Вони не були в садочку, вони не адаптовані до того, що десь потрібно сидіти, вчитися. Певний час потрібно бути на одному місці. Дистанційні уроки для першокласників проводитиме один вихователь, говорить Наталія Ревенко. Утім, для того, аби сформувати систематичність та опанувати навичку вчитися, батькам необхідно працювати разом із дітьми. На початку дитині потрібна допомога батьків, тому що вдома відпрацювати режим навчання тільки за допомогою батьків. О котрій годині підключитися, о котрій годині перерва, о котрій годині завершується навчальний процес, познайомитися з вчителькою, познайомитися, як це взагалі відбувається, що таке урок, яка форма уроку, як спілкуватися, є ж свої певні правила на уроці. Все це відпрацьовується за допомогою батьків під керівництвом вчителя. У порівнянні з 2021-2022 навчальним роком кількість першокласників в місті зменшилась на 31%. Розповіла під час брифінгу Ганна Личко, начальниця управління освіти Миколаївської міської ради. Якщо говорити за першокласників, то хочу зазначити, що цього року у нас першокласників більше на 456 осіб, і ми їх прийняли 3220. Якщо ж говорити про кількість першокласників в останній мирний рік перед війною, то у нас на сьогоднішній день зменшилося на 1472 особи. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.
Навчальний рік 2023-2024 років для учнів всіх 68 шкіл Миколаєва розпочнеться у дистанційному режимі. Про це під час брифінгу розповіла очільниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. Якщо у нас будуть стверджені, рекомендовані ці найпростіші укриття до використання під час освітнього процесу, якщо у нас буде дозвіл військової районної адміністрації, ми можемо розпочати у школах очний процес. Станом на сьогодні у наших закладах освіти буде навчатися трохи більше 41 тисячі осіб. Якщо говорити порівняно з попереднім роком, то у свою чергу ця мережа зменшилась на 3300 осіб. Була постанова Кабінету міністрів, яка визначила, що навчальний рік з 1 вересня по 28 червня 2024 року. Але це абсолютно не означає те, що наші діти будуть навчатися аж саме до 28 червня. Це самий-самий кінцевий термін, який можливий для здійснення освітнього процесу. Загалом ми регламентуємося нашими 175 робочими днями. За календарем ми повинні завершити 31 травня 2024 року. Посеред навчального року, як буде все гаразд, у нас обов'язково буде 30 календарних днів канікул у дітей. Зокрема, знову ж таки, всіх цікавить, коли ж ми завершимо перший семестр. Перший семестр буде завершений 29 грудня 2023 року. Дар'я Линник – дружина морпіха Сергія Линника, який 4 квітня 2022 року потрапив у полон. Жінка зареєструвалася в електронному кабінеті координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Дані надала, але не виходить. Може, у вас щось вийде? Значить, заходите на сайт координаційного штабу, да, і натискаєте «Увійти». Після цього вибираєте, через що входимо – електронний підпис, банк. Все, зараз воно завантажиться. І тут вводите свій номер телефону далі і пароль від привату. Так. Дар'я Линник розповідає, довго не могла дізнатися відомості про чоловіка. Коли мій чоловік потрапив в полон, я розгубилася, я не знала, як мені діяти. А потім вже, коли запрацював Південно-регіональний центр, координаційний штаб, то я звернулася сюди. Я прийшла, надала дані, які я мала, і координаційний штаб прийняв це все. А потім з'явився особистий кабінет, і це стало набагато зручніше. Зареєструватися в електронному кабінеті можна трьома способами. В особистому кабінеті можна авторизуватися, використовуючи дія-підпис, банк ID або електронний підпис. Спершу треба подати заявку про потрапляння в полон або про зникнення особи. Після цього прикріпити відповідні документи, які підтверджують спорідненість. Після того, як ви проходите перевірку і вам буде дозволений вхід в особистий кабінет, рідні захисника вносять всю необхідну інформацію стосовно нього. Електронний сервіс став доступним жителям Миколаєва у серпні 2023 року. Отримати консультації щодо соціальної допомоги від держави або перевірити інформацію про полоненого відтепер можна онлайн. Коли рідні створюють особистий кабінет та вносять необхідні дані відповідно до документів захисника, вони можуть переконатися, що їх рідний дійсно внесений до реєстру оборонців координаційного штабу. Ми координуємо роботу всіх відомств, представників Державної прикордонної служби і Національної гвардії, тобто всі відомства, представники всіх відомств задіяні у роботі координаційного штабу. Більшість питань, які отримують співробітники центру, консультативного спрямування, тобто вирішуються оперативно. Беруться фахівці і за вирішення проблем, що стосуються правової площини, каже начальник юридичного відділу Південного регіонального центру координаційного штабу Вадим Жепало. Десь 30% із них – це питання саме, які потребують юридичного тлумачення. Це щодо грошового забезпечення виплат його для родин полонених. Це, можливо, якісь побутові питання, які тривожать самі родини захисників. Це, можливо, визначення статусів, зміни, можливо, відстоювання у судовому порядку прав самої родини захисника. Володимир Степанов, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв. На Миколаївщині кожен охочий може отримати грант на підтримку власного бізнесу. Програма працює на територіях, які не відносяться до зони бойових дій. В планах до кінця 2023 року видати гранти на суму до 20 мільйонів гривень, розповів під час брифінгу директор обласного центру зайнятості Дмитро Боронько.
Перше направлення – це надання грантів в розмірі до 250 тисяч на розвиток і відкриття власного бізнесу. Тобто тут має можливість отримати будь-яка людина, яка бажає, яка відкрила власний бізнес, чи має на меті відкрити власний бізнес. Мінімальна сума фінансування – 50 тисяч, максимальна – 250 тисяч. Людина пише відповідну заяву, формує відповідний бізнес-план через дію. Тобто тут відбувається все прозоро. Маємо ще градацію грантова допомога на відкриття та розвиток власного бізнесу до 500 тисяч. Тут йде мова вже для, хто може звернутися, да, яка категорія. Це категорія члени сімей військовослужбовців та люди, які отримали інвалідність під час військових дій. І третя категорія, вона найбільша, вона, мабуть, найважливіша, це до 1 мільйона гривень. Ці кошти передбачаються для саме для військовослужбовців. Але тут є певні умови по всім трьом категоріям. По першій категорії до 250 тисяч та людина, яка подає заявку, вона повинна створити 2 робочих місця. 500 тисяч – також 2 робочі місця. До 1 мільйона – уже 4 робочі місця. 2 з них в обов'язковому порядку вона повинна віддати чи військовослужбовцю, чи знову ж таки закріпити за людьми, які отримали інвалідність під час військових дій. Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Нещодавно, перейшовши з іншого підрозділу, де служив від початку повномасштабного вторгнення, доєднався до культурного десанту Віталій Кириченко із псевдо «Музикант», соліст гурту 482. Я людина нова в цьому підрозділі, я лише тиждень, але я ще розбираюся в цьому. Але я бачив такий зміст, і я хотів відзначити просто те, що хлопці, всі бійці культурного десанту, вони розуміють, ну, що це не просто розвага, а це важлива частина нашої боротьби, нашої служби. Переважно виступи організовують для військових, втім іноді грають і для цивільних у прифронтових містечках Донеччини. Перед військовими виступати більш відповідально, тому що я ще раз кажу, що люди на війні бачать багато жахливих речей, і це робить їхній емоційний стан досить твердим, черствим, можна так назвати. І через це, щоб пробити цю скоринку, потрібно дуже постаратися. З цивільними людьми, просто з цивільними, я і до війни працював багато, і то не було проблемою. До військових треба свій підхід, звичайно. В серцях адреналін, крізь колу м'я йди, ти майстрі, побрати. Це наш з тобою дім, за кожного повсім, побрати. Зокрема, так організовують заходи морально-психологічного забезпечення для бійців, які воюють на передовій, говорить Валерій Дзех, керівник Донецького напрямку культурного десанту. І наша задача максимально хлопцям допомогти знайти інструменти для подолання якихось стресових ситуацій, подолання своїх поганих настроїв, попередити ПТСР стани і тощо. Учасники проєкту «Культурний десант» – військовослужбовці 59-ї окремої бригади. Від початку повномасштабного вторгнення кожен з них брав участь в обороні України на Київщині, Харківщині, Миколаївщині, Херсонському або Запорізькому напрямках. Валентина Гурова, Суспільне, новини, Донеччина. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.